У маріупольців є шанс отримати якісну питну воду. На реконструкцію застарілого водогону Франція виділить 64 мільйони євро. Напередодні у Києві відповідну угоду підписали прем'єр-міністр Володимир Гройсман і посол Франції Ізабель Дюмон. Воду, яка тече із крана на її кухні, Анна Жданова пити боїться. У нього буває такий запах, як болотом яким-то. Набираєш стакан, відстаюєшся, вона з таким нальотом. Та що в крані годиться хіба для господарських потреб. Посуду моємо, купаємося і відстойною поливаємо цвіти. Все. Дівчина її не п'є і їжу на ній не готує. За окремими показниками, ця вода у 4 рази гірше за норму, тому більшість містян купують привізну. З невеличким бутлем у руці Анна йде по воду. Окрім того, що постійно носити в руках важкі бутлі складно, це ще й затратно. Раніше не стоїло 10 копійок літр, то зараз 60-50 копійок. Многі не можуть собі дозволити. Наприклад, сусідка наша п'є воду з-під крана. Ну, вона говорить, що їй нормально. Ледь не у кожному магазинчику облаштовані цистерни з водою на продаж. Покупаю воду в магазині, тому що з крана невозможно пити. Вона до війни, в 2014-2013 році вона була не дуже. А зараз з резервного вона взагалі стала більш хуже. Водогін у Маріуполі застарілий. Щоб потрапити у місто, вода тече понад 200 кілометрів трубами. З початком війни на Сході водогін часто потрапляв під обстріли і повністю його відновити не можуть. Частина трубопроводу проходить через непідконтрольну Україні територію, де виникають аварійні ситуації, і компанія «Вода Донбасу» не завжди має доступ до устраненню цих аварійних ситуацій в зв'язку з проведенням бойових дій. Невдовзі Маріуполь питиме чисту воду. Франція дасть на реконструкцію водогону 64 мільйони євро. Угоду про це підписали очільник уряду Володимир Гройсман і посол Франції Ізабель Дюмон. Я радий, тому що французька сторона прийняла відповідне рішення про підтримку цього проєкту. Проєкт вартістю 64 мільйони євро. Я глибоко переконаний в тому, що він буде якісно реалізований і маріупольці отримують якісну воду. Це є життєво необхідно. Це якісний, успішний проєкт, який дійсно дасть місту Маріуполю якісну питну воду. В 2020 році ми приступимо вже до будівництва самої фільтрувальної станції в місті Маріуполі, і в 2021, я думаю, ми бачимо це окончання. Тобто через 3 роки місто Маріуполь отримає якісний питєвий режим. На виділені Францією гроші планують збудувати нові фільтрувальні станції, водозабори і оновити застарілу мережу подання води. Артем Попов, Нестор Бондаренко, Роман Рамус. Інформаційна програма «Дзеркало».